Вітаю! В етері рубрика «Сосми поруч». З вами я, Катерина Носова. І сьогодні до нас завітала Єва Оржиховська. Колись її батьки хотіли, щоб вона продовжила їхню династію ветеринарів, але вона започаткувала свою, власну. Сьогодні чемпіонка з повітряної гімнастики України, єдина членкиня Федерації полспорту у Хмельницькій області та засновниця студії циркової акробатики «Енджелс» розповість, як дослухатися до бажань дітей та виховувати чемпіонів не через біль та сльози, а через закоханість у спорт. Вітаю, Єво. У вас такий великий шлях до вашої мрії. Розкажіть, будь ласка, про нього. Як ви до нього йшли? Доброго дня, Катерина. Так, шлях дійсно, він тернистий, так як і будь-який шлях. Ну, з дитинства я займалася спортом. Батьки завжди в мене такі активні, хоча вони в іншій структурі працюють, але спорт є в житті завжди. Я займалася спортом, почала я займатися гімнастикою. Ну, гімнастика – це є такий більш як травматичний спорт, і якщо дитина така більш фізіологічно, як ми скажемо, не відповідає стандартам, для неї важко. Сталася така ситуація, я займалася, отримала травму, і наразі мені сказали, що про великий спорт надалі тренуватися можна, але надалі таке, як змагання, щось більш серйозне, майстра спорту ви можете забути. Ну, а для дитини в малі роки це досить є вагома травма. Скільки вам було років? Мені тоді було десь 10 років. Ви на початку зауважили, що дитина не відповідає стандартам. А що це взагалі означає? Дивіться, ну, в нас, якщо от побудована, от якщо брати там гімнастику, і якісь, коли ми йдемо на якийсь такий серйозний, більш професійний спорт, який є в Олімпійських іграх, там досить жорстка дисципліна. І хочуть одразу бачити в дитині задатки. Їх може одразу не проявляти дитина. В неї їх може просто не бути, або просто вони можуть бути приховані. Я в малому віці, я була такої тілобудови, такої, ну, як можна сказати, більш такої гладенька така, знаєте, як дитина, як більшість зараз дітей. Хочуть бачити, коли ти приходиш на повітря, на гімнастику в загальному зараз, це худу, струнку дитину і вже мати певні навики. Певні навики в дитині, там гнучкість, легкість, розтягування. У мене їх сильно таких не було. Знаєте, ну так, зразу таке відношення. Ну, другий, є перша зразу лінія і є друга лінія. Можна зразу, оце саме більше, от що я, мене так, це і в дітей, бо було видно, що дуже воно, оцей розділ дітей, ти одні кращі, ти хужий, впливає, дуже впливає. Тому от зараз, надалі, коли я працювати почала з дітьми, у мене немає такого. У мене кожна дитина – це певна особистість, до якої потрібно знайти підхід і відкрити її сторону, її от внутрішнє «я», щоб вона могла себе проявити. Якщо повертатись до вашої особистої такої історії, це було закоханість з першого погляду, чи як це у вас відбулося? Повітряною акробатикою? Насправді так. Насправді так, тому що я далі продовжила займатися танцями, більш такої фізичного направлення. Потім мені сподобався вуличний воркаутом, я займалася з Арсеном Даниленком. У нас в Кам'янці була така досить потужна команда. А повітряна акробатика, вона прийшла до мене чисто випадково, це було закоханість. Дійсно, я приїхала навчатися по фітнесу. Взагалі, це було зовсім інше направлення. І паралельно з цим навчалися дівчата повітряної акробатки. Це були гімнасти, які виступали, крутилися, можна так сказати, на кольцах, петлі, рівні, полотна. Це було щось незвичайне. І до мене підійшли і кажуть, ну, ви теж тут можете спробувати. І я спробувала перший раз на кільці повітряному відчути це, коли ти, можна сказати, летиш. Ти дійсно летиш, у тебе виростають крила і невагомість твого тіла в повітрі. І так я закохалася. Ну і в нас в місті взагалі такого не було направлення, і ніхто й про нього й не знав. Я його привезла, і я його започаткувала. Дійсно, повітряну акробатику.
Полотно, кільце, це, ну, я можу от говорити прямо, що це дійсно моє творіння в цьому місті, бо його не було до нашого часу. Таке як полденс, він був в нашому місті, був викладач, хороший, з Києва, все було. А повітряної акробатики в нас взагалі не було. І оце от перше, що я відкрила, от в нас це повітряна акробатика для нашого міста. Ваша мати Людмила розповідала виданню «Подолянин», що народитися в сім'ї ветеринарів – це те саме, що народитися в родині циркових артистів. І хоча ви стали першою, хто підтвердив правило виключенням, розкажіть, будь ласка, чому ви відмовились від професії ветеринарного лікаря? І взагалі це було важко? Ну, дивіться, я не можу сказати, що я відмовилася повністю. Ветеринарний лікар, він так і є в мені, і так і практикуючий лікар, все. Але просто більшість душа в мене, звісно, до повітряної акробатики. Що особливого в цих двох заняттях для вас? Ветеринарний лікар, ну, дивіться, я вам можу сказати одне, що це робота з дітьми і з тваринами. І це є велика відповідальність, що там, що там. От дійсно, що відповідальність і повністю от, ти відповідати повинна. Що там ти відповідаєш за життя тварин, то тут ти виховуєш дітей і доносиш це до дітей. Відповідальність пов'язує ці дві професії. У мене є відчуття, що асоціації, які викликають ці професії, що ветлікаря, що циркового артиста, дещо романтизовані загально сприйнятими в суспільстві стереотипами. Розкажіть, будь ласка, як виглядають ці професії не з фасаду, а за кулісами, так би мовити? Ну, за кулісами, знаєте, як кожна професія має свої, ну, воно все гарно виглядає. Ну, до цього, щоб було красиво, треба його зробити. Ветеринарний лікар – це, в першу чергу, це велика відповідальність. До того ж, це робота з тваринами, вона є як опасна, ну, небезпечна, тому що це різні тварини, до тебе приводять тваринку, ти діагностуєш, дивишся на неї, тваринка тобі не може сказати, що її болить, що її тривожить. Ти повинна подивитися і все це визначити сама і надати їй допомогу. Надаєш допомогу також, знаєте, як в кожного лікаря є і промахи, і нормальне. Так що, а повітряну акробатику, якщо брати, це також є досить небезпечно, тому що якщо роботу з дітьми брати, знаєте, дітки, вони також це малий підростаючий організм, якому ми повинні допомогти, надати розвиток, але не зашкодити. Це також повинно бути досить обдумані навантаження, дисципліна, порядок, щоб дитина себе не травмувала, не завдала собі шкоди. Хоча я зразу кажу, що повітряна акробатика – це травматичний спорт. І зразу, починаючи з батьками розмову, я кажу, ви повинні бути готові, що в дитини будуть синці, подряпини. Це нормально, бо ми працюємо з залізом. Залізний в нас реквізит, таке як повітряне кільце, він йде залізний реквізит. Ну, він лишає синяки, подряпини. Полотна, кажеться, все добре, все. Ні, це теж ми даємо навантаження на тіло, це можуть певні бути розтягування. Після розтягування в нас в тілі буде біль, дискомфорт буде такий легкий. Також полотна, вони надають такі опіки для тіла, коли ми виконуємо елементи, воно, ну, все ж таки відбувається тертя. Так що в кожної цієї професії, воно, знаєте, гарно, коли от виходиш і вже на сцені. Або в ветеринарії, коли стоїш в білому халаті, і все ти така гарна в білому халаті з маленькою собачкою, це гарно. А коли ти починаєш влюблятися в цю професію і дійсно працювати в ній, ну, є різні, але це то гарно виглядає. То сьогодні ви ще продовжуєте працювати ветеринарним лікарем? Так, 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 так. Зрозуміло. Чи важко поєднувати ці дві професії, якби вони абсолютно різні? Трішечки важко. Трішечки важко, але ви знаєте, якщо є любов до обоїх, то ти просто правильно будуєш свій графік, і воно тобі, ти вже в цьому ритмі, ну, як, знаєте, щодня, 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 і ти звикаєш. Звикає твоє тіло, твій організм, ти знаєш, що сьогодні зранку ти лікар, а після обіду в тебе вже є вільний час, і ти тренер, ти вже з дітками працюєш.
А коли ви вперше спробували працювати з дітками? З дітками я спробувала вперше спрацювати десь 4 роки тому. От. До цього часу я з дітками не працювала, і я завжди говорю, що до дітей потрібно бути підготовленою. Неможливо одразу, коли ти починаєш там працювати, надавати там тренерську діяльність чи ще якусь, не знаючи дитячої психології, фізіології, повністю оцей весь етап підростаючого організму і брати, давати дитині навантаження. Ні. Потрібно до цього підготуватися. І дітей потрібно любити. Це найголовніше. Кажуть, що дітей складніше обдурити, навіть ніж дорослих. Вони відчувають нещирість. Як ви працюєте з дітьми? От яке ваше ноу-хау в роботі з дітками? Дивіться, кожну дитину я поважаю. Кожна дитина – це є особистість. І до неї потрібно мати підхід. Ми в нашій команді, ми всі товариші. Ну, є тренер, є наставник, от, який допомагає, який дає підказки, який оберігає тебе, дає настанови. Я взагалі працюю без крику, без якихось таких образ. У нас такого немає. Ми всі, ми прийшли, ми займаємося, ми працюємо, ми розмиваємося. Вони знають, що це для них. Вони приходять сюди просто відпочивати. От. І діти, вони отримують цей взаємозв'язок, і тоді з дітьми немає ніяких взагалі проблем. Ми їздимо от в Київ, ми завжди такі поїздки організовуємо. Нема проблем. Кажуть, це ж велика відповідальність. Ти береш на себе дітей, везеш. Я кажу, так, да, це велика відповідальність, все, я за них відповідаю. Але я знаю, що в нас буде все добре, тому що ми всі одна команда, і ми один одного розуміємо. Якщо що-небудь такі, ну, різні казуси стаються, ми підтримуємо один одного, там надаємо пораду, і все в нас нормально. Кажуть, що тренер має мати такий стержень і такий характер, щоб була дисципліна серед його учнів. У вас більш така дружня, все ж таки, дивіться, позиція? Ні, я не можу сказати, не потрібно бути в кавичках тираном. Або кричати, щоб тебе діти була дисципліна. Ти можеш просто прийти, сказати «добрий день», і діти вже розуміють, що в нас є дисципліна. В нас немає якогось такого хаосу, в нас дисципліна завжди. Просто в нас методика інша, не тиран. Ми друзі, ми товариші, в нас є тренер, який нам допомагає, ми його прислухаємося. Ви говорили, що починаєте завжди бесіду з батьками дітей з того, що от готуйтеся, буде боляче, будуть синці. Розкажіть, будь ласка, які наслідки очікуватимуть повітряного гімнаста, якщо він займається на полотнах, ремнях, кільцях? Так, це травматичний спорт. На це я завжди наголошую, тому що якщо ми хочемо великих результатів досягти, нам потрібно постійно працювати, постійні навантаження на тіло, постійний дискомфорт, тому що це різні вправи на гнучкість, на еластичність м'язів. Також це йде, ми працюємо з реквізитом. У нас є залізний реквізит, це кільце, це синяки, це забиття. Ну, і це воно є, воно завжди супроводжує гімнастів. Коли після змагання приїжджаємо, знімаємо, кажеться, ми ж постійно тренуємося, але після змагань у нас все тіло в синяках, у нас же тіла підготовлені, там менше вже синяків. Але після змагань, коли ти от виходиш, і цих 3 хвилини ти віддаєшся наповну, завжди є якесь. Так само і полотно, це досить такий важкий спорт, я можу вам сказати. Ну, можна займатися як і професійно, так і любительським спортом. Є, ходять просто собі відвідують для чисто для свого фізичного стану. Для більшої гнучкості, для більшого цей. Хто хоче там вже більш таких результатів вищих, так він починає себе, як я кажу, ламати. Я себе теж ламала. У мене не одразу, у мене тіло зовсім не гнучке і зовсім не таке. Його треба добре помучити, поламати, щоб добитися якогось результату. Як ви вважаєте, чому все ж таки, попри от ваші такі обіцянки, що будуть синяки, буде боляче, батьки все ж таки віддають дітей на повітряну гімнастику? Тому що це красиво.
тому що це красиво, це, знаєте, як так якось незвично. От. І батьки, ну, є різні батьки, є такі, що подумають, є, а є такі, що просто звикають, і все нормально. Пані Єва, ви колись казали, що артисти – це специфічні люди, бо біль їм приносить задоволення. Це якесь вроджене чи вже набуте? Це набуте. Ви знаєте, це набуте. Не можна. Біль, ну, біль є біль. Це пошкодження нашого організму, яке приносить нам дискомфорт. А біль навчитися любити, як я кажу своїм от, подальшому, ми полюбимо. Ви полюбите біль. Тому що дітей я розтягую, так само дорослих, якщо дорослими працюємо, розтягуєш. Це є дискомфорт, це є біль, це є неприємно. Но організм, він такий в нас специфічний, він звикає і потім хочеться. От хочеться цього відчуття, знаєте. Так що, а артисти, хто працює на реквізитах, там взагалі біль – це відносне таке на другий план, і все, ми забуваємо про біль, ми працюємо. Пані, я хочу попросити вас дати нашим глядачам декілька порад, виходячи з вашого такого власного досвіду, вже колосального. Мої питання будуть короткими, ваші ж відповіді можуть бути доволі розлогими. Отож, перше таке питання – спорт – це здоров'я? Так, це здоров'я. Це здоров'я, і спорт повинен завжди бути в житті, поєднувати. Я не говорю там про сильні великі навантаження, про, ну, чисто от спорт для організму, він є обов'язковий. Особисто для вас що таке спорт? Спорт – це моє життя. Красиво. Що робити, якщо дитина кожного разу перед заняттям вередує, вигадує собі якісь неіснуючі хвороби або пропустити заняття? Є таке, є таке. І якщо в нас більшості таке, потрібно з дитиною спочатку поговорити. Якщо в мене, дивіться, яка специфіка моєї роботи. До мене прийшла дитина, я бачу, як ви говорите, вередує. У нас може бути одне заняття, в нас так. Ми друге заняття. Ну, коли воно йде вже стабільно, значить, дитину не потрібно як заставляти. Її потрібно запитати. Може, їй це не подобається, знаєте, може, їй не подобається, може, вона хоче бути одна, персональне тренування для дитини підібрати, може, їй група ця, ну, є різна вікова категорія, не підходить, а є навпаки, от два дні ми вирядували, все, на третій раз вона приходить, дитина починає працювати і нормально. У мене наразі цього місця був якраз такий досвід. Дівчинку мені привели, така Софійка, маленька, така дуже кумедна дитина, нам 4 рочки. Мама її залишила, група, вже група дітей, яких працює, і дитина просто плаче. Ну, от плаче, хоче мами, я раз, другий раз. Ну, кажу, добре, поплач, відпочинь, навантаження, перший урок в неї взагалі тако не було, чисто такі, щоб дитина могла освоїтися. От вже в нас місяць дитина почала працювати. І дитина вибрала ще й найскладніший реквізит – це стропи. Наскільки маленька, но в неї ручки сильні, і їй це зайшло. Два уроки ми проплакали, на третій урок в дитини от відкрився такий талант. Так що до кожної дитини це все індивідуально. Давайте змоделюємо ситуацію. Дитину до вас в студії проводять батьки, і вам очевидно, що повітряною гімнастикою хоче займатися не малеча, а це просто, скажімо так, нездійснена мрія її мами. Було такі ситуації? Дивіться, такі ситуації є. І для цього є в нас мама-дитина. От до мене приходить мама, я бачу, що в мами більший ентузіазм, і мама хоче, я кажу, вам варто спробуйте. Давайте ви спробуєте двоє. І в мене є, які мама і дочка займаються. І це дуже гарно. Можна, як я кажу, в нас немає вікових обмежень в категоріях. От в нас цей спорт може бути для всіх. Немає вікового обмеження такого сильного. Хоче мама, варто мамі також спробувати. Дайте, будь ласка, пораду для батьків, які дивляться зараз нашу програму, що от коли батьки не реалізовують власні мрії, і потім їх реалізовують все ж таки через дитину, при цьому дитина страждає. Що от можете порадити? Батькам я можу порадити завжди підтримувати і прислухатися до своїх дітей. Якщо є нереалізована мрія –
спробуйте її ще реалізувати. Тому що вік – це не є сильний такий пріоритет. Якщо це стосується повітряної акробатики, я кажу, що вік – це взагалі для нас. Я виступаю в дуеті зі своєю мамою. Да, ми виступаємо двоє. Моя мама також займається цим. І підштовхнула я її на це, я її донесла, почала я займатися, вона подивилась на мене, їй це сподобалось, в неї також це була мрія, і вона її реалізувала. То чому? Я просто чула багато таких тез, що гімнастикою треба з маличку займатися, вже в дорослому віці вже пізно, куди там. Оце стереотипи. Стереотипи, які ми ламаємо. Немає цих стереотипів. Забуваємо про них. Клас. Да. Спростуйте або навпаки підтвердіть, що повітряною гімнастикою займаються в основному дівчата. Ні, не дівчата, не тільки дівчата. В нашій студії займаються і хлопчики. Скільки десь хлопців у відсотковому співвідношенні? Відсотковому співвідношенні завжди дівчат більше, бо це як такий більш. Ну, хлопці в нас теж займаються, в нас зараз займається наразі 5 хлопчиків, і це просто неймовірно. Мій тренер з повітряної гімнастики теж чоловік, який є визначним тренером, Ігор Рибалка. Він зараз наразі працює в Європі. І це є дуже такий вже високий рівень. Хлопчикам також, я кажу, також в нас, коли хлопчики виступають, це неймовірно. Це щось, хоча всі так, боже, як це хлопчик? А це круто, це дійсно. Стропи відносяться, от реквізит стропи – це більш до мужського виду спорту, не до жіночого. На стропах це більш така силова, що дійсно хлопчача. Так що хлопчикам теж немає, я кажу, ні вікових, ні таких розділів, що хлопчики, дівчинки – немає. Можуть займатися всі, поділу ніякого немає. А ми повернемося до нашої розмови одразу після огляду новин.